адрес. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, оскільки ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моїй, але значно більше тепер, під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання й сумніву, щоб вам бути бездоганними, чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світило у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа. Мир тобі. І Духові твоєму. Алелуя, алелуя, алелуя. Многие літа, многие літа, многие літа, многие літа, многие, многие літа, многие, многие літа, многие літа, многие літа, многие літа, многие літа. Сьогодні починаємо наше таборування на цьому місці, яке кожен рік радо нас приймає, зустрічаючи, бажаючи кожному підбадьоритися, відпочити. Кожна добра справа завжди починається з молитви. Тому ми разом з вами всіма помолились, щоб Господь благословив нам і добру погоду, і гарний настрій, і сили, і успіх у всіх наших задуманих добрих справах. Тому я закликаю сьогодні на всіх вас Боже благословення. Спілкуйтеся, дружіть, але бажаю, щоб ваші стосунки завжди були здійснені на основі поваги один до одного. Поваги, шани і любові один до одного, християнської любові. Коли один одного будете підтримувати, один одному будете допомагати, оце якраз дуже важливе буде у вашому житті і подальше. А сьогодні буде приємно тим, що ви знайдете тут багато нових друзів. Тому що кожен вчився в своїй школі, кожен десь залишив своїх вдома. Але звідси всі чекають, чи ви приїдете з якимись особливими враженнями. Вони дійсно у вас ці враження будуть, але залежати буде це від вас. Наскільки ви будете готові щиро допомагати комусь, настільки інші вам будуть допомагати. Тому я вважаю, щоб мирно, дружно проходило ваше таборування. Ну а ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб вам було тут гарно, добре і не скучно. Тому Бог вам на поміч і Боже благословення хай перебуває з усіма вами. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! І слава Йому!